Усім привіт, друзяки! Для початку хочу подякувати усім за ваші лайки та за багато коментарів. Це мотивує. Дякую. А тепер хотів попередити, що на даному каналі, попри дуже інформативні відео про проект Кродо, будуть частково виходити актуальні новини Кродо, щоб трішки надати барвів нашому контенту. Дякую за розуміння. Вмощуйтесь зручно, а ми починаємо. В минулому випуску під номером 22 ми розбирали інформацію щодо реферальної програми для послів і для простих користувачів. Проект Кродо подбав про ці невеличкі бонуси для усіх охочих. Отож, в цьому випуску ми поговоримо про головні плюси реферальної програми для послів і для простих користувачів. А почнемо ми із головних плюсів реферальної програми для послів. Ми з вами знаходимося у особистому кабінеті послів, де ми бачимо дану ссилочку. Цю ссилочку ви можете отримати після подачі заявки в дану програму «Амбасадор» і підтвердження вашого запиту як посла. І тоді ви отримаєте 5% балів від залучених користувачів за виконані завдання. Багато хто вважає, що це безглузде реферальне посилання. Але я вам скажу, що я не погоджуюсь. Один із плюсів в тому, що ті люди, котрі перейшли по вашому посиланню і вирішили справді допомогти проекту Кродо усіма можливими способами і не жаліючи себе при створенні відео, написанні статей, створенні мемів і так далі, дивлячись на це, такі користувачі будуть мати багато набраних балів за свою діяльність. І відносно цього ви матимете більше балів від активності виконання завдань вашим рефералом. А якщо брати до уваги той момент, що у вас буде декілька рефералів активних, власне, ви отримаєте більше балів. Відносно цих значень це, власне, плюс до вашої праці як посла. Давайте я вам наведу яскравий приклад. Для прикладу, по моєму посиланню перейшло 10 людей. Припустимо, ці люди активно створюють меми, за які отримують 50 балів, ведуть свій блог, за одне відео отримуючи при цьому 1000 балів і вище, пишуть статті, отримуючи при цьому 70 і більше балів за одну таку статтю, тобто активність у них на висоті. І під кінець першої епохи один такий реферал заробив, нехай буде 100 тисяч балів, із яких ви отримуєте 5 тисяч балів. При цьому це 5 створених відео, на яких ви зможете зекономити власний час або зможете і далі йти в топ послів, за що отримуєте під кінець більше токенів від загального пулу. Якщо брати до уваги, що у вас є таких 10 рефералів, то вони вам принесуть близько 50 тисяч балів, що, погодьтеся, досить крута надбавка для ваших власне балів. Аналогічна ситуація із реферальним посиланням для простих користувачів, котрі отримують 2% гравіті. Власне, тоді, коли реферали застейкали токени Крот, відносно цього ви зможете мати кращий тир і мати більше шансів виграти свою алокацію в майбутніх IDO проєктах. Давайте підсумуємо. Отже, реферали можуть принести хороші прибутки, бонуси для вас. Виходячи із цього, реферальну програму не варто недооцінювати. Ви не мов би вб'єте зайця одним пострілом, оскільки ви як допоможете проекту Кродо із новими користувачами, так і зможете заробити додатково бали власне або гравітацію. Що є досить круто, адже не потребує ніяких вкладень. Погодьтеся. Де мені взяти цих рефералів, можливо, запитаєте ви мене. Ви можете, наприклад, залучити знайомих, котрі цікавляться криптовалютою, друзів, або вести блог, спільноту, із якої користувачі переходитимуть по вашому посиланню, або ви можете шукати рефералів в чатах або соціальних мережах. Ну що ж, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним. І з вами був Містер Атлант. До нової зустрічі. Бувайте!